Слов'янськ – місто, з якого почалася війна. Саме таку назву носить творчий доробок 8 авторів, що задокументували на сторінках книги всі події, що стали справді доленосними для нашої держави. Була створена наша книга як такий документальний доробок для усвідомлення всіх тих речей, які несе з собою російська агресія, російська окупація на території нашої країни. Чому саме Слов'янськ був презентований в нашій книзі? Тому що, як я вже зазначала на презентації, місто Слов'янськ – це перше місто, яке було окуповане Російською Федерацією на території незалежної, суверенної України. Ось, і маючи такі доробки і опитування, тим паче, що ми не тільки фіксували грубі порушення, ми ж проводили ще й глибинні інтерв'ю безпосередньо з постраждалими. Сотні історій скалічених доль та стільки ж підтверджень злочинів росіян, що ті скоювали на українській землі. Липня 2014 року. В цей же час на кордоні міста Слов'янська йшли бої. Між українськими військовими і російськими бойовиками. На сторінках книжки автори намагалися назавжди закарбувати та детально описати всі ті події, що відбувалися в Донецькій області у квітні 2014 року. Я обрала розділ, присвячений пропаганді, оскільки мала журналістський досвід. І от, власне, озвучені речі, те, що Росія здійснювала вдробку відеосюжетів, використовувала мову ворожнечі активно. Це вдалося встановити із інтерв'ю з людьми місцевими, з місцевими журналістами, а також з контент-аналізу заголовків російських новин. Одна співавторок книги Галина Гоюва на власному досвіді відчула жорстокість окупантів. Жінку ув'язнили до сумнозвісної в'язниці «Ізоляція», куди запроторювали всіх тих, хто не підтримував встановлення ДНР. Дітей арештували зразу перші дні вони, ну потім відпустили, діти виїхали зразу від тіля, ми з чоловіком ще залишилися там. Книгу вже презентували в 40 населених пунктах України і у Хуській бібліотеці в тому числі. На презентації зібралися вимушено переміщені особи, представники місцевої влади та поціновувачі літературних документальних творів. Захід дуже потрібний для нашої громади, адже в процесі презентації даної книги кожен присутній міг отримати інформацію від безпосередніх учасників тих страшних, трагічних подій, які відбулися в Донецькій області. Дуже важливо зараз розуміти всю глибину тієї трагедії, яка відбувається, тому що, слава Богу, наша громада далека від зони бойових дій. Книга вже представлена у всіх філіях Хуської публічної бібліотеки. Кожному учаснику нашого сьогоднішнього заходу і подарували книгу, і залишили нам у кожну бібліотеку філію нашої Хуської публічної бібліотеки по примірнику. Тож читачі, які не були присутніми на презентації, мають змогу і можуть прийти в будь-який час до нашої бібліотеки, а взяти книжечку для того, щоб почитати, ознайомитися з історичними подіями початку війни.